Зима не хоче відступати з України. Заметілі з заходу просунулися на південь та в центр країни. Знеструмлено майже 130 населених пунктів, найбільше у Запорізькій та Миколаївській областях. Також без електрики деякі села Донецької, Дніпропетровської, Одеської та Херсонської областей. Рух автошляхами ускладнено. Комунальні служби розчищають дороги. На Одещині біля селища міського типу Любашівка утворився затор завдовжки майже 2 кілометри. Там застрягла сотня автомобілів. Білі, у тому числі два автобуси з дітьми. Надзвичайники майже 3 години витягували автівки із заметів. Синоптики прогнозують складні погодні умови ще на найближчі 2 дні. А от на весну, за їхніми словами, варто чекати вже за тиждень. Є дороги, де ускладнено. Такий рух мається на увазі. Це у напрямку на Запоріжжя, південний обхід. Це в напрямку на Кривий Ріг, на Дніпро-Дніпровськ. Мається на увазі, що всі дороги навколо міста Дніпро. А місто Дніпро є лише епіцентром цієї стихії. От, як по місту, так і навколо міста маємо найбільше ускладнення. Що ми очікуємо на найближчі декілька діб? Сьогодні без істотних опадів, в день від 2 до 7 морозу. 20 березня вночі без істотних опадів, в день сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу ожеледь. Вночі 8-13 на ніч, на цю ніч, завтра на день від 3 морозу до 2 тепла.